Отже, у Дарницькому районі столиці на території колишнього заводу пролунав вибух. Про це повідомив київський міський голова Віталій Кличко. І цю інформацію щойно нам підтвердили у поліції Києва. Пізніше очільник Києва пообіцяв розповісти про всі деталі та причини вибуху. Поки що відомо, що під завалами можуть бути люди. Усі необхідні служби вже прямують до місця події. Більше в наступному випуску.